починаємо. Доброго вечора, ви на телеканалі Думська ТВ. Починаємо працювати у прямому ефірі. Як завжди, обговорюємо найголовніші теми. В студії для вас працює Олена Єремєєва. Нікіта Тарола і наш перший гість у форматі «Вечора на Думській» Олег Тягнебок, голова ВО «Свобода». Вітаємо вас у студії. Вітаю доброго вас. Вечора. Доброго вечора, вітаю вас. З вами поговоримо про події, які відбуваються зараз в Україні. Це, перш за все, це підготовка до виборів в президенти та багато інших питань, там мовні закони, які зараз обговорюють у Верховній Раді. Ну, традиційно давайте подивимось відеоматеріал про те, як проходять вибори, підготовка до виборів, і почуємо вашу думку, будь ласка. Члени Національного корпусу і національних дружин провели на вихідних в Києві масштабний мітинг, вимагаючи посадити причетних до корупції в оборонній сфері. Коли націоналісти під час мітингу дісталися до адміністрації президента, вони увімкнули музику з гри Angry Birds, в якій потрібно знищувати свиней, і закидали поліцейських плюшевими іграшками, які, за словами ультраправих, символізують оточення Петра Порошенка. Я вірю в просту річ. Якщо будемо стояти разом, якщо будемо давити, то вони нас обов'язково почують. Я звертаюся безпосередньо до Порошенка від кожного, хто тут присутній, і значно більшої кількості людей, які цьому співчувають. Посади Свинарчуків сьогодні або завтра. Ти сядеш сам. У свою чергу Петро Порошенко заявив, що націоналісти своїми діями намагаються зірвати вибори. Деякі події останніх тижнів, коли компанію спілкування з виборцями дуже намагаються перевести формат вуличних заворушень. Це вже навіть не брудна передвиборча технологія. Це спроба поставити під загрозу сам факт проведення виборів, зірвати їх. І чуйте, це точно не український сценарій. Тим часом НАБУ зареєструвало кримінальне провадження за фактом розкрадань в оборонній сфері після опублікованого журналістами видання «Бігус.Інфо» розслідування. Про це директор НАБУ Артем Ситник заявив під час позачергового розширеного засідання тимчасової слідчої комісії парламенту. Розпочато службове розслідування. Ми очікували, що будуть такі певні нюанси після цієї передачі. Воно проводиться управлінням внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро України. Висновок цього розслідування після його отримання буде пред'явлено дисциплінарній комісії, якщо будуть підстави для притягнення до відповідальності працівників антикорупційного бюро. Тим часом 12 березня голова фракції «Блок Петра Порошенка» Артур Герасимов під час засідання парламенту продемонстрував запис телефонної розмови нібито між Юлією Тимошенкою та Ігорем Коломойським. На аудіозапису жінка з голосом схожим на голос Тимошенко вітає з днем народження Коломойського та дякує йому за те, що той вміє бути справжнім другом. Поздравляю с днем рождения. Спасибо. Хочу поблагодарить в твой день рождения тебя за все. И за то, что ты можешь быть настоящим другом и настоящим партнером во всех самых важных делах. Під час демонстрації аудіозапису Артур Герасимов заявив, що Юлія Тимошенко має публічно розповісти про фінансове співробітництво з олігархом. Шановні колеги, сьогодні, ще раз повторю, вся країна проговорює цей запис, але для нас в цьому записі нема нічого нового. Він демонструє те, що ми і так добре знаємо. У Ігоря Валерійовича Коломойського є два кандидати на виборах. Це Зеленський і Юлія Тимошенко. У відповідь Юлія Тимошенко заявила, що близьке оточення Петра Порошенка та сам президент причетні до корупції. А для того, щоб виграти вибори, БПП підкуповує виборців. Що з бюджету України через фонд «Турбота» так званий іде масовий підкуп людей для того, щоб вони голосували за діючого президента.
Ну а тим часом лідером президентського рейтингу досі залишається Володимир Зеленський, якого підтримують більше 24% виборців. Такі дані нещодавно опублікувала соціологічна група «Рейтинг». Другу позицію посідає Юлія Тимошенко. В неї 18% підтримки. Третю сходинку займає Петро Порошенко. В нього 16%. Після зняття низки кандидатів на користь Анатолія Гриценка, зокрема Андрія Садового, рівень підтримки екс-міністра оборони значно підвищився і становить майже 11%, що дало змогу Гриценку вийти на четверте місце в президентському рейтингу. Інших кандидатів підтримують менше 10% виборців. Ми починаємо нашу розмову з початком голосування, в якому ви можете брати участь. Нагадую, воно присвячене подіям п'ятирічної давнини, а саме анексії Крима. І таке питання ставимо. Як можна повернути Крим? І три варіанти відповіді. Військовим вторгненням, дипломатичними перемовинами чи розвинутою економікою. Беріть, будь ласка, участь. Дуже важливо почути вашу думку. Ну, пане Олеже, якщо коротко, можете відповісти, вибрати кожен із цих варіантів чи свою думку. Очевидно, що потрібен симбіоз тих всіх запропонованих варіантів, але я би ще четвертий варіант запропонував. І ми вважаємо, що це насправді єдиний і реальний метод повернення наших втрачених територій, якщо без ілюзій. Україна поверне собі особливо Крим, бо Донбас, там може бути інша гра. Тільки тоді, коли така держава, яка зараз називається Російська Федерація, вона припинить своє існування. Тільки коли на території Російської Федерації появиться, ну, скажімо так, з 20 національних держав, типу Дагестан, Татарстан, там Башкортостан і таке інше. Тобто розвал Росії. І це мала би бути стратегічна геополітична лінія української держави для того, щоб повернути свої території. Ну, звісно, що Україна сама того не зробить разом з союзниками, які в тому би були зацікавлені. В тому можуть бути зацікавлені сьогодні реальні стратегічні партнери, які можуть бути сьогодні для України, це Сполучені Штати Америки, наприклад, і Великобританія. Якщо вам здається, що це є нереальні речі, то я можу от пригадати, ну, ви, напевно, того не пам'ятаєте, а от я ще пригадую от період там 91-го року. От уявімо собі, якщо глядачі мого віку або старші нас дивляться, якби ми з вами опинилися там, скажімо, в період 15 серпня 91-го року і так само спілкувалися і сказали, що там за тиждень розвалиться Радянський Союз. І я вам гарантую, що ніхто би в то не повірив. Так. Але події настільки розвиваються стрімко в світі, що от в один момент раз із Союзу вже не існує. Там вже є 15 різних держав. Отже, якщо відбудеться розвал Росії, розпад на різні країни, тоді це є реальний шанс повернути нам цю територію. Ніхто, чи Путін, чи там стане Навальний президентом, чи будь-хто інший, ніхто в житті, навіть близько, нам не буде віддавати цієї території. Тим більше дипломатичними методами. Ви бачите, 5 років дипломатія нібито працює, але вона не працює. Говорити зараз про військовий шлях, ну, так само ви розумієте, що тільки одним військовим шляхом це є, ну, абсурдно також. Ну, тобто, у майбутньому, найближчому цього не варто очікувати, будьмо реалістами. Ну, будьмо реалістами, так. Але от третій пункт, економічне піднесення, так, це важливо. Бо тоді, коли, уявімо собі, так, розвалюється Росія, і тоді можна повертати собі цю територію, вона реально повернеться до України, якщо в нас буде економічний розвиток і соціальна справедливість. Тоді, коли мешканці тої території, в принципі, безболісно захочуть переходити, скажімо так, в підпорядкування українських законів. Ну, давайте також про реальні. Що ми бачимо сьогодні, наприклад, у Криму із реальних речей? Це новий аеропорт. Ви бачили старий український, ну, за українських часів. Зробили аеропорт. Новий міст, ну, багато про це говорили, він дієвий, він працює. До того там нічого не було. Ну, тобто, з економічної точки зору, ні, там, можливо, люди не так вже і погано себе почувають. Бачите, ви називаєте одні речі, а, скажімо так, чи по інтернету, чи по там новинних блоках показують інші речі. Там пропав, наприклад, турист в Криму. Відповідно, люди від того, ні, страждають. Ну, це інше. Ні, ні, ну, інше, ну, бачите, ну, але ж воно є також. Тобто, ну, я туристи би, отже, пропадають. Що, моя позиція, давайте так, моя
позиція така. Я би не возвеличував дії Росії в Криму, і я би тут зараз дифарамби не співав московській владі, яка щось робить, добре робить для Криму. Більше того, я думаю, що це досить обтяжливо для російського бюджету, які зараз переживають не економічне зростання. З вашого дозволу, що закінчуємо з цим питанням. Ваш короткий коментар, що це означає? Влада РФ заявила, що влада України повинна відшкодувати анексованому Криму втрати, які він отримав, анексований Крим, за 25 років незалежності України, коли він перебував у складі держави України. Що це означає? Це така тактика? Це означає чергове фіаско української зовнішньої політики. Тому що ще кілька років тому назад треба було зробити те, що пропонувала «Свобода». Те, що зробили, наприклад, країни Балтії. Виставити рахунок Російській Федерації за окупацію своєї території. Нам треба було першими виставити рахунок Російській Федерації за те, що відбулася 100 років тому назад російсько-українська війна, в результаті якої була окупована Українська Народна Республіка, і виставити рахунок за тих 80 років окупації, коли існувала Українська Радянська Соціалістична Республіка, яку треба було в українському законодавстві трактувати не як правонаступника України, як є сьогодні, а трактувати як окупаційну адміністрацію. І точно так само, як зробили прибалти, порахувати, копійка до копійки. Вони ж так само не є наївні люди, вони ж так само розуміють, що Росія зараз їм не виплатить тих компенсацій, але вони про це заявили. І коли, наприклад, відбудеться той факт, про який я говорив, який хтось може сприймати, хтось може не сприймати, але це може статися, розвал Росії, от тоді в той час можна повернути свою частину. Нам треба було виставити рахунок за те, що Україна не отримала після розвалу Радянського Союзу свою частину алмазного фонду Совєтського Союзу, що Україна недоотримала свою частину, наприклад, будівель дипломатичних представництв за кордоном, щоб мали би бути нам належати, золотовалютних запасів Радянського Союзу. Ну, розумієте? Тобто Росія в даному випадку зробила це швидше. Ясно, що це є абсурдна вимога, але Росія зробила це швидше, тому що визнано ж ООН були кордони і Крим – це є територія України, це однозначно, але в їхній пропагандистській грі, яку вони зараз ведуть, в накручуванні свого населення через їхні засоби масової інформації. Ну, ви ж, напевно, слідкуєте час від часу, яку маячню вони там виганюють в своїх пропагандистських ток-шоу. Це буде для них козирем. Оце вони якраз будуть використовувати. І дуже шкода, що Україна того не зробила першою. Почули вашу думку з цього приводу. Рухаємось далі. Вибори. Давайте про це поговоримо. Кандидат в президенти від Об'єднаних сил націоналістів Руслан Кошулинський. Ми з вами бачимось не вперше. Дякуємо, що ви знаходите час. Дякую. Але з Русланом Кошулинським ми не бачилися. Як часто він буває в Одесі і чому, ну скажімо, не є пріоритетом? Ну, по-перше, Одеса. Руслан Кошулинський, він в партії виконував обов'язки керівника секретаріату, керівника різних штабів на час виборів, тому він переважно мав якби такі функції орговика. Тобто він не був особливо публічною людиною в нашій партії. Тому він не проводив публічних зустрічей раніше. Крім того, такі публічні зустрічі від імені партії проводжу я як голова партії, чи, наприклад, народні депутати України, які декларують офіційну позицію. По-друге, Руслан Кошулинський після того, як перестав бути віце-спікером українського парламенту, ви, напевно, знаєте, він був призваний до лав Збройних сил України, він мобілізувався і він служив в армії, ну і перебуваючи в Луганській області, чи там, де він служив, він, скажімо так, так само не вів ніякої політичної діяльності. Ну, а тепер, як кандидат на пост президента України, він активно їздить Україною. Запланована поїздка до Одеси. Наскільки я пам'ятаю, вона буде наступного тижня. Так що, якщо графік і плани, то цілком можливо, що буде така нагода поспілкуватися з ним. Ми зацікавлені в тому, щоб максимально показувати нашого позитивного кандидата і в різних засобах масової інформації, і на зустрічах з громадою. Це є, він є відкрита людина, він готовий відповісти на будь-які запитання. Про економічне власне піднесення, там, у вас є план, ну, у вас, я маю на увазі. Так, у нас є своє бачення. У нас є своє бачення того, що потрібно робити в країні. Наприклад.
ми, значить, от я, як ви знаєте, що я за фахом є лікар, так? І нас вчили в медінституті, що для того, щоб добре лікувати хворобу, першочергово треба знати причину тої хвороби. Лікувати вже не наслідок, а лікувати причину. Причина теперішнього економічного занепаду в українській державі, як і багатьох інших проблем, це є те, що Україна, на жаль, є олігархічною державою. Що це значить? Олігархи – це не просто багаті люди. Олігархи – це є зрощення криміналу, державної влади і великих грошей. Вони сьогодні контролюють повністю все. Вони є власниками влади, політичних партій, засобів масової інформації, особливо центральних, соціологічних кампаній. Вони зацікавлені в існуванні корупції в державі, тобто тому через корупцію вони можуть контролювати і купувати суддів, прокурорів, поліції і таке інше. Олігарх – це є представник крупного кримінального капіталу. Сьогодні правила гри існують в державі для крупного кримінального капіталу. Це значить, що середній клас, а відповідно дрібний і середній бізнес, який дуже для України потрібен, він є конкурентом олігархії. Олігархія його знищує. Статистика говорить жахливі речі. Сьогодні в Україні середнього класу є 4% від працюючого населення. В нормальній країні, цивілізованій, от європейській, це так, 50-60, така країна, як Данія, 80% середнього класу. В нас економіка запрацює, коли в нас буде, власне, рух коштів і коли в нас буде конкуренція. Олігарх не просто противник середнього класу, він є монополіст. А будучи монополістом, він позбавляє конкурентних стосунків в економічних процесах. Тому, що треба зробити для того, щоб в нас економіка запрацювала, і дрібний і середній бізнес дав показники, і середній клас почав збільшуватися з 4, там, скажімо, до 50-60%. Треба позбавити контролю олігархів над владою, власниками якої вони є, і над бізнесом. Тобто, людина, яка є багата і є представником крупного капіталу, він має жити за правилами держави, за законами держави, він має сплачувати податки відповідні і не пхатися, скажімо так, не впливати на владу. А як це зробити? Да, ми вже це запропонували, це вже давно є запропоновано. Ми запропонували цілу низку законопроєктів економічного і політичного характеру. До речі, ці законопроєкти входять в також в передвиборчу програму Руслана Кошулинського, і вони називаються антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Вони вже є зареєстровані декілька років в парламенті. Економічна частина і політична частина. Економічна частина. От перший законопроект. Це є повернення коштів з офшорів сюди назад в Україну. Все дуже просто. 154 мільярди доларів – це є дані Академії наук України – були вивезені і заховані в різних офшорах. Багато з них були легалізовані. Ну, як ви знаєте, наприклад, теперішні чи колишні можновладці, там приватний літак запихає купу готівки, яку він краде в нас з вами з бюджету, привозить на Кіпр, там одне євро треба заплатити податку, а потім він же стає інвестором кіперським тут в нас в Україні. Ви знаєте, що Кіпр є найбільша країна-інвестор в нас в Україні. І вже підуть ті кошти, вони є легалізовані. Так? Вже не це є вкрадені гроші з бюджету, а це нібито кіперська інвестиція. Відповідно, ми розробили з провідними українськими економістами процедуру, законопроект, як можна ті гроші повернути в Україну. Якщо у випадку ми ухвалимо цей антиофшорний закон, ми зможемо поступово наповнювати дохідну частину державного бюджету, яка потрібна на початках, для того, щоб можна було далі продовжувати ці антиолігархічні реформи. Другий законопроект – це є ліквідація природних монополій і олігополій. Оскільки я вам вже казав, що олігархія – монополіст, його треба позбавити як на загальнонаціональному, так і на місцевих рівнів монопольного права. В тому законопроєкті зафіксована процедура, як можна досягнути того, щоб не більше 25% в якомусь бізнесі або, скажімо, в якійсь галузі можна володіти, ну, скажімо, акціями і власністю. Так можна там множити ці компанії, робити підставні так, для і тому того, подібне. Все ми можна, ж розуміємо, як працює антимонопольний комітет. Так будуть працювати і закони? Звісно, я з вами погоджуюся, бо ви зараз говорите те, що відбувається зараз. Зараз повний хаос і повний бардак. Ви згадували тут на початку в репортажі історію з корупцією Укроборонпрому. Так там не тільки проблема в президентові, який прикриває своїх кумів, родичів там і так далі, які там очолювали і керували. Ініціює розслідування. Дивіться.
Якщо ми зараз говоримо на ту тему, то... Я задоволений буду говорити. Просто потім вернемося до економіки на рахунок ініціації розслідувань. Пригадуєте, якщо ви аналізували, яка була помилка Януковича тоді, коли ще тільки розпочинався Майдан Революції Гідності? Пригадуйте, люди ж, які виходили перші на Майдан, вони ж навіть не вимагали відставки Януковича на початках, або не всі вимагали того. А вони просто хотіли, ну, скажімо, там без візу. Вони хотіли рухатися до Європи і таке інше. І це був протест проти того, що тоді змінилася політика після поїздки Януковича в Росію, зустрічі з Путіним в Сочі, і вони, Янукович різко змінив вектор, ніби ж вже не буде підписувати європейських якихось там домовленостей. Народ вибухнув після розгону так званого студентського майдану з липня на грудень 13-го року. Що було тоді? Суспільство тоді бурлило, виходячи з того протесту, що відбувалося на Майдані, і вимагали жертву. Вимагали відставки або покарання міністра внутрішніх справ Захарченка. Але оскільки Захарченко був близькою людиною до Януковича, Янукович замість того, щоб його реально покарати, навіть ото, що я кажу, віддати в жертву тоді, і, можливо, ситуація би затихла, Янукович його почав прикривати. В результаті Порошенко також зробив помилку, що він прикривати почав Гладковського, Свинарчука, там, його сина і інших, які були задіяні в тому всьому процесі. Замість того, щоб врахувати оцю помилку, оті дії, ініціювання розслідувань, ну що це називається, та людина мала вже давно сидіти в тюрмі. Він мав бути вже заарештований. До речі, наш законопроект з антиолігархічного пакету щодо корупційних дій, це є позбавлення грошової, скасування грошової застави щодо корупціонерів. Оце треба було також зробити, щоб дати вимогу своїй фракції проголосувати за цей свободівський законопроект. Він ініціював розслідування, Гладковський вийшов на пресу, сказав, що це він подав сам заяву у відставку. Потім нібито сказали якісь іноземні експерти, які що? За рік часу там дадуть якісь висновки. Це смішно. Народ буде вірити владі тільки тоді, коли він буде бачити адекватні дії влади. Коли влада дає дії неадекватно. І ви не вважаєте, що це перед виборами хтось підготував, притримав? Я цього не заперечую. А я хіба це заперечую? Ні. Тобто це одне одного не заперечує. З одного боку, я вважаю, що це є величезна ганьба, мародерство під час війни, яке повинно каратися якнайжорсткіше. І будь моя воля, ті люди мали би нести відповідальність найвищу міру покарання. З іншої сторони, я прекрасно розумію, що Порошенко тільки но став президентом, він зобов'язаний був взагалі скасувати таку структуру, як «Укроборонпром». Оскільки ця структура була створена ще в часи Януковича-Азарова як прокладка, державна фірма чи державна структура прокладка для відмивання грошей. Напряму військові заводи мають працювати з Міністерством оборони, а не через отого посередника, просто тупо через нього перекачували гроші. І ці ж знали ту схему. А потім, коли прийшов Порошенко, замість того, щоб її ліквідувати, він осідлав ту саму схему. Розумієте? Але ви мене питаєтеся, чи це не притримували? А чого ж не притримували? Якщо це історія була 15-го року, якщо виявляється, що ті самі, ваш брат-журналіст ще 15-16-му році розслідував ті справи, навіть якимись журналістськими преміями їх нагороджували, навіть всі ті справи були у всіх тих наших хвалених правоохоронних органах, починаючи від ГПУ, поліції, НАБУ там і інших, і потім з'ясувалося, що виявляється, вони всі мали відкат з тих справ, тобто отримували хабарі для того, щоб кримінальні провадження просувати. І тут перед виборами за місяць це появляється, тобто з одного боку, це та справа, вона повинна всіляко розслідуватися і відповідальність мають нести всі, від президента до якогось там ГПУшника-набушника, а з іншої сторони, так, я розумію, що це так само притримали для того, щоб, скажімо, за місяць до виборів, і ця справа реально вплине на результат голосування. Я як людина, яка зараз в полі працює, якщо то можна сказати, бо я як довірена особа Руслана Кошулинського, я зараз з області до області їжджу, то категорія виборця, яка вчора дуже фанатично підтримувала президента Порошенка, більше того, так вважаючи, що це вже там надія, це єдина надія для нас і так далі, і так далі. Ну, я не кажу про всіх, але певна частина зараз трошки пригальмувала свою активність. Як довірена особа Руслана Кошулинського, чому у нього такий низький рейтинг, ну також об'єктивно? Об'єктивний рейтинг Кошулинського, ви довідаєтеся на виборах 31-го числа. І то, якщо нам вдасться зберегти. Друге,
Ну, тільки не розказуйте мені, що соціологічні фірми вам розказують правду. Третє, якщо навіть то, що показує соціологія сьогодні, то ж ви не дивіться тільки на рейтинг, ви дивіться і на інші показники. Ви дивіться на показник другого вибору. Ви дивіться на показник, що більше 40% такого ніколи не було. Не визначилися ще. Український виборець просто зараз обдурює соціологічні кампанії. Я знаю не один випадок, коли, наприклад, до бюджетника приходять, і бюджетника питаються, за кого ви будете голосувати, а на що йому казати щось інше, ніж за представника влади. Скажіть, будь ласка, звичайно, що він скаже, він може втратити роботу, він взагалі не знає, що і як. І ще одне, якщо ви хочете, от чисто порада така, ну, для, можете прислухатися, може ні. От ще 2 тижні часу, запросіть в студію сюди когось з професійних соціологів, наприклад, з Одеського університету. Я думаю, у вас є кафедра, якогось асистента чи доцента. Хай вам розкажуть, як справді треба робити правдиве соціологічне опитування. І ви тоді переконаєтеся, що то все фуфло, яке нам зараз підсовують під виглядом нібито соціології і нібито потужних соціологічних фірм, які обманювали ще раніше, це є технологія. Ви вважаєте, що вони приклад. Ні, я знаю, що є закриті опитування, і я знаю, що є опитування, які декларуються, ну, скажімо, для маніпуляції свідомістю громадян. Я вже перед тим говорив, що олігархи, які є в тому числі власниками не тільки партій, але й часом засобів масової інформації і соціологічних структур, вони саме через них маніпулюють. Приводжу приклад «Свободи», щоб далеко не йти. 12-й рік. Можете перевірити. За 10 днів до виборів, коли дозволено останній раз оголошувати соціологію, всі соціологічні служби оголошують, «Свобода» має 3%. Свобода шансів пройти 5% бар'єр немає жодних. Свобода не прохідна. Частина людей, які готові були за нас проголосувати, вони побоялися проголосувати, бо їм вклали в голову, що за непрохідних голосувати не можна, треба голосувати за переможців. В результаті ми набрали 10,5%. А може би ми тоді набрали 15%, якби не було тої маніпуляції. У 2014 році соціологія все було краще? Так, у 2014 році якраз соціологія показувала інше, особливо екзит-поли. Тобто екзит-поли, а це вже є інша соціологія, це є соціологія на виході. Вона показала «Свободі» 6,5, було 4 соціологічних служби, 2 іноземних і 2 наших. І вони показали «Свободі» від 6,5 до 7%. Тобто ми реально вже навіть там вітали, що «Свобода» пройшла, мене запрошували на різні ток-шоу. Хоча я прекрасно розумів, що ще нічого не завершено. Чому? Тому що відбулася корпоративна змова наших колишніх партнерів по Майдану, це БПП і Народного фронту, разом з Опоблоком. Вони тоді штучно підняли явку в Донецькій і в Луганській областях, де ми не змогли проконтролювати там голосів, і розділили між собою ті голоси, тому в них такий хороший там був показник. А тим самим «Свобода», маючи реальних 6,5, ну, недоотримала 0,2. Фактично, потім ми порахували, що на кожній дільниці нам не вистачило одного голосу. Тобто, отака була маніпуляція. Тобто, це я вам зараз привожу другий приклад маніпулювання. Третій приклад маніпулювання соціологією. От, наприклад, уявімо собі, владний кандидат, якийсь там X, має реальний рейтинг 10%. Соціологічна служба, яку контролює цей владний кандидат, показує там січень 5%, там кінець січня вже 10%, початок лютого вже 15%. І ось за 10 днів до виборів, коли востаннє можна оголошувати результати, показує цифру 22%. От запам'ятайте собі ту цифру. 22%. Соціологія каже, що має оцей владний кандидат, і він виходить в другий тур. Зразу спрацьовує такий стадний інстинкт, частина людей, які не зовсім орієнтуються в політиці, але або всі так кажуть. Є такі, що визначаються навіть біля столу, де вже ставлять галочку. Але частина людей, аж лише всі кажуть, 22, значить, я не хочу бути іншим, як всі. Ну, є така категорія людей. І вони беруть, і так, і вони голосують за того кандидата. Але навіть як той кандидат набирає своїх 10%, то це є все одно сигнал через адмінресурс сфальшувати вибори до 22. І коли сфальшуються вже в день виборів до 22, народ не протестує, тому що вони кажуть, так соціологія показувала. Тобто соціологія часом працює як, скажімо так, підтасовування результату, який потім буде сфальшований. Вони ж то знають, які в них можливості для фальсифікації. Не довіряєте ні українським, ні... Я довіряю закритій соціології, коли йдуть, наприклад, політичні партії, можуть замовити. От до нас звертаються соціологи. Я голова партії, я ж це знаю. До нас звертаються соціологи. І нам пропонують. Вам потрібна соціологія? Та, звичайно, нам потрібна соціологія.
більше того, от на соціологія це ж не тільки скільки за тебе проголосують. Соціологія, я вже казав, це є перетоки голосів, це є другий вибір, це є настрої людей, це є там територіальні якісь там особливості і таке інше. Але в даному випадку ми розуміємо, що соціологію зараз використовують виключно як маніпуляцію свідомості людей. Оця мантра. Оцей, вибачте, ідіотизм, який в нас існує, який я чую дуже часто про менше зло, це результат маніпуляції соціологічними фірмами. Добре, якщо голосування за менше зло. Різні соціологічні там компанії проводять так. свої опитування під замовлення, чи як, чому в цих списках залишається 4 кандидати? Ну, дивіться, знову ж таки, це є вигідно для тих, хто володіє тими соціологічними кампаніями. Ми ж то не володіємо жодною соціологічною кампанією. І багато хто ними не володіє. Володіти соціологічними кампаніями і вкладати в них гроші, так як центральними засобами масової інформації можуть тільки заможні люди кримінальним, скажімо так, походженням їхніх коштів. Тобто ті, кого ми називаємо олігархами. Ну ви ж телевізійники, ви ж напевно, що знаєте, що в Україні немає жодного телевізійного каналу, який навіть при сумасшедших розцінках на політичну рекламу був би самоукупним. Немає. Значить, вони всі дотаційні канали. Для чого олігархові дотувати канал? Для того, щоб цей канал допомагав йому підтримувати його ж політиків чи його ж політичну партію, маніпулюючи, впроваджуючи якусь джинсу чи запускаючи їх на різні телевізійні ефіри і так далі. Ви зараз також на олігархічному виходить, каналі, виходить правильно? Так, що я думаю, що ви мене запрошуєте, і я так. вам вдячний, що я вам запрошую, для того, щоб ви в очах ваших глядачів виглядали як канал, який готовий слухати думку різних слухачів. Тобто я це вам відверто говорю, не знаю, може після того ви мене не будете запрошувати, але я вам відверто говорю, вам потрібні такі спікери, як Тягнебок або як Свобода, для того, щоб ваш глядач бачив не тільки односторонньо те, що би хотів ваш власник. Я, до речі, навіть не знаю, хто є ваш власник вашого каналу. Але ж очевидно, хто платить гроші, той замовляє музику. І це є, і ви ж не будете з тим сперечатися. Пане Олеже, так ось, останнє, якщо дозволите, по соціології і по всьому решту. Ми знаємо чітко, і це нам підтверджує соціологія тої, якою ми можемо користуватися як закрита соціологія. Хоча насправді, я вже казав, правильне соціологічне опитування, воно дуже дороге, дуже дороге. Що є в Україні приблизно 10-15% виборця, який абсолютно безпроблемно готовий голосувати за націоналістів. Ми шукаємо того виборця. Можливо, і наш позитивний... саме він нам зараз телефонує, у нас Можливо, є так. дзвінок. Давайте. Вітаємо вас в ефірі, ваше питання чи коментар. Доброго вечора. Якщо нас чуєте, будь ласка, ставте питання чи коментуйте. Алло. Да-да. Я можу вопрос задати? Ви можете говорити, так. Алло. Будь ласка, говоріть. Алло, добрий день. Добрий. Ви мене слышите? Доброго дня, будь ласка, ми вас швидше. Чудово чуємо. Слухаємо ваше питання. Одеса Віктор Олександрович. У меня такой вопрос. На прошлых президентских выборах, наверное, все помнят, все социологические службы не работали. А один только работал, Савик Шустер. Алло. Добре, почули вас. Дякуємо, що ви зателефонували. Ну, пам'ятаєте, яка ситуація була на минулих виборах? Це ж були дострокові президентські вибори, вибори, коли почалася війна. Я, наприклад, також як альтернативу до теперішнього президента балотувався тоді, але тоді такий був загальний настрій, настрій такого суспільства, що президент, обіцявши за тиждень закінчити війну, а для всіх війна була шоком, і обіцявши, що він там буде проплачувати великі кошти солдатам і так далі, він моментально отримав величезну підтримку в людей. Байдуже, що він того потім не виконав. І багато хто про то навіть забув. Потім, правда, технологи Порошенка порадили йому дуже грамотний крок зробити, якби вибачитися за те, що він то не зробив. Тому що очевидно було, що він це була просто брехлива обіцянка, а крок на те, що він вибачається, зразу підняли його як людину, яка є сильною, яка є от сильний президент, він готовий визнавати свої помилки. І це, до речі, я вам відверто скажу, додало йому певних балів, особливо після мальдівського скандалу, коли рейтинг був дуже невеликий, а зараз, за рахунок в тому числі і таким вибаченням, Томосу там чи чомусь іншому, він, діючи президент, сьогодні є реальний претендент на вихід, наприклад, у другий тур. І соціологія тоді, точно так само,
знаєте, згадайте ті часи, ну квітень, травень минулого року. Очевидно, що вона так і не працювала. Але ще раз хочу констатувати, на жаль, мені би дуже хотілося, щоб соціологія в нас працювала як в Німеччині, як в Франції, як в нормальних і цивілізованих країнах. Соціологічна похибка там, ну, 0,5%, не більше. В нас, от я вам на прикладі Свободи, ну не може бути соціологічна похибка 7-8%. Це є маніпуляція. Рухаємось далі. Наостанок, чи ми бачимо, що відбувається там Садовий знявся на користь Гриценка, Мураєв на користь Вілкула, у пана Кошулинського нема в планах. А для чого? Для чого? Тобто ви маєте на увазі, щоб хтось на Кошулинського знімався? Я не знаю. Ну, Кошулинського ласка, і так. Кошулинський є єдиний кандидат, націоналіст. Тобто усі вже до того його підтримали. Друге, ви маєте розуміти, що то, що хтось на когось знімається, електоральна арифметика не працює так, як вони про це говорять. Ну от ви сказали, Мураєв знявся на Вілкула. Ви що думаєте, всі виборці Мураєва за Вілкула будуть голосувати? Соціологія показала. Трошки підуть. Так, але найбільше виборця Мураєва проголосує за Бойка, на другому місці за Зеленського, і лише невеличка частинка виборців Мураєва послухає Мураєва і проголосує за Вілкула. Садовий скинувся на Гриценка. Так для нас це подарунок, тому що 12 проти 11 виборця Садового проголосує за Кошулинського, 11 лише на Гриценка. Ага. Добродомов скинувся на Гриценка, там взагалі клас. 4 до 1, 4 за Кошулинського, один за Гриценка. Так що перетоки, вони не працюють так, як би здавалося, що от чітко він сказав за того, він за того і голосує. Є, ще кажу, є поняття «другий вибір». От я більш як переконаний, ви навіть між собою, чи от з оператором разом, ви ж маєте якусь симпатію, за кого ви будете голосувати. Але подумайте, за кого би я голосував, якби не було мого фаворита. І я вам гарантую, що це буде різний другий вибір у вас усіх. От проведіть такий експеримент. Погоджуюсь з вами повністю. Щодо мовного законопроекту, який зараз розглядає, вже другий тиждень, там незрозуміла кількість цих поправок внесена. Хочемо почути вашу думку, це цікаво. Що ви думаєте про це? Чи наразі цей законопроект перед виборами саме і є утиски української мови? Ми про це повинні говорити? Повинен бути новий закон? Дивіться, це приблизно як скандал в «Укроборонпромі». Я вважаю, що повинен бути закон про мови, тому що скасований закон Ківалова-Колісніченка Конституційним судом, але не в такій редакції, як, до речі, це пропонується зараз. Тобто ми маємо, «Свобода» має дуже багато зауважень до цього закону. Але в даному випадку, чому я згадав «Укроборонпром», що поставити цей законопроект в два останніх пленарні тижні перед виборами – це була технологія. Оскільки до цього законопроекту більше 2000 правок, то як діє парламент? Якщо парламент хоче, він ті правки проходить за один день. Але якщо він може сказати, ми хочемо по закону, то ті правки можна проходити два тижні. І судячи з того, як тиждень вони працювали, відверто відчувається затягування розгляду того закону і завершення розгляду правок і ставлення на голосування. Завтра вівторок, лишилося 4 дня до 31 числа. Очевидно, для влади було невигідно, щоб під час періоду перед виборами в парламенті розглядалися будь-які інші закони і були політичні виступи, які би могли пошкодити, наприклад, владі. Тому вони зробили такий цей, ми лупашимо мовний закон, 2000 правок, ніхто в парламент не ходить, ходить тільки переважно автори правок і свободівці приходять там, як завжди, бо відвідують засідання сесії. І якщо, от завтра буде все видно, якщо завтра вони будуть далі розглядати ті правки, як це було минулого тижня, згадайте мій прогноз. На голосування закон буде виставлений після 31 березня. Тобто це для затягування часу, щоб що-небудь інше не розглядалося. А згідно закону, якщо ти вже почав розглядати якийсь законопроект, то ти не можеш його припинити розгляд, поки не завершиш процедуру правок і так далі. Ви ж знаєте, часом вони, то є в регламенті, скорочена процедура і повна процедура. Повна процедура – це більше часу дається спікеру, хто виступає, більше можливості для обговорень, для запитань там, і так далі. А скорочена, вони швиденько, два за, два проти, і це за півгодини часу вже все проголосували. Але ж все ж таки цей законопроект наразі.
необхідне? Ну, в будь-якому випадку мусить бути регулювання в тій сфері мовній, але кажу, ми його критикували постійно, цей законопроект. Він не влаштовує нас як націоналістів в багатьох аспектах. Я дуже радий, що багато питань нам вдалося вже от під час роботи в комітеті врегулювати. Чи свобода буде підтримувати, чи не буде підтримувати, це буде визначено вже. Причому я не виключаю, що це буде політичне так само рішення. Тобто ми можемо голосувати за цей законопроект, розуміючи, що його зміст не відповідає тому, як ми би його хотіли бачити. А може і не будемо голосувати. Тобто це буде визначено вже після того, коли пройдуть всі правки, бо ми багато так само правок дали до цього законопроекту. Ну, ви розумієте, я розумію, про що ви говорите. Звичайно, мовною тематикою спекулюють, на превеликий жаль, провокують тими питаннями представники теперішньої влади, намагаючись... Ви колись робили це? Провокували? Я взагалі ніколи в політиці не займався провокацією. Жодного разу. Моя саме на мовному питанні? На всіх питаннях, і в тому числі на мовному питанні. Тому що, ви дивіться, скільки раз ми з вами спілкуємося, невже ви не переконалися в тому, що я не граю перед вами? Я не беру консультації в політтехнологів, які мені кажуть, говори так, тоді твій рейтинг буде вищий. Я тим живу, розумієте? Все те, що я декларую, я в це вірю. І я ніякими провокаціями ніколи не займався. Я працював тільки на, скажімо так, українську націю, інтереси якої вважаю, що я відстоюю. Пане Олеже, ви не працюєте над провокаціями, можливо, інші працюють. Що ви думаєте з приводу поведінки Національного корпусу на виступах президента України? І чи погоджуєтесь з думкою, що це свого роду кишенькова армія? Я скажу таке, що в тому конфлікті, який зараз виник, так само виник перед виборами, винна влада, першочергово. Бо якщо би Порошенко, як ми з вами перед тим говорили, дав правильну реакцію на тих своїх свинарчуків, то повірте, що і не було би підстав будь-кому іншому реагувати так, як реагує вулиця. Завжди. От я вам декларую це публічно. Ви вважаєте, що це вулиця? Я вважаю, що завжди, коли громада протестує проти влади, завжди правою є громада, а не влада. Я не виключаю, але й не заперечую того, що, як ви самі сказали, хтось може, будь-яка дія, будь-яке висловлювання, будь-яка акція може кимось використовуватися, скажімо так, для своїх інтересів. Але в даному випадку, знаєте, от я також дивився і порівнював, якби ця влада заарештовувала, знову ж таки, вибачте, але повторюся, своїх свинарчуків так, як вона заарештовувала протестувальників, до речі, порушуючи певні там норми кримінально-процесуального кодексу, то владі тій би вірили. Але оскільки влада, я зараз не беруся судити, хто правий, хто не правий, але я кажу, оскільки влада чинить несправедливо для своїх нема закону, а для інших якийсь закон є, це і є провокація, про яку ми якраз зараз і говоримо. Чому «Свобода» не долучилась до протестувальників? Ну, тому що наше бачення зараз є інше. Ми вважаємо, що нам потрібно для того, щоб усунути оті причини, проти чого протестували в даному випадку, для того потрібно перемагати на виборах, змінювати закони і їх притягувати до відповідальності. Але з іншої сторони, «Свобода» робила акції протесту. Як тільки насталася ця інформація з «Укроборонпромом», я вам нагадаю, через кілька годин наш кандидат Кошулинський вже чітко сказав, що треба робити владі. Стосовно і арешту тих людей і так далі. Далі. «Свобода» разом з іншими нашими партнерами ми пікетували «Укроборонпром», вимагаючи відставки і притягнення до відповідальності. Ми пікетували Верховну Раду України. Але бачите, тут вже є момент, як висвітлюють ті акції. Бачите, одні акції висвітлюють, а от ми то саме робили, наже ж то не висвітлюють, і ви навіть про то не знаєте, судячи з того, що я вам це розказую. Тут вже теж грають якби певні такі моменти, як то кажуть, кому що вигідно. Показати, яку картинку кому вигідно показати. На жаль, час. Дякуємо вам за запрошуйте, задоволенням ще прийду. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був на студії. Невелика пауза, потім випуск новин, після новин повернемось. До побачення.